буковина ретро, червона форма і самопоміч. Біло-зелені кольори, другий тайм, 2-0 після першого тайму виграє самопоміч, прогнозовано. Хоча ветерани теж непогано виглядають, десь півтори рази молодші, як кажуть. Команда самопоміч за буквально ряд. Лесик. Павлова. Зірковий склад майданчику. Не пройшов пасник у Виєву. Сам Куєв Мучкав, Сергій Гамаль, екс-капітан Буковини, 17 номер теж на майданчику зараз. І Микола Дрожжа на воротах. Рятував Буковину ретро у першому таймі не раз. Ну і ветерани теж мали пару моментів. 2-0, тепер на самому кону. Це зараз... Павлов! Рятує команду самопоміч голкіпер. Блискуче зараз зіграв голкіпер самопоміч. Блискуче. Це був, напевно, найкращий момент для Буковини ретро у цьому поєдинку. Андрій Гордей. Перехоплення, Андрій Гордей, назад Дрожа. Класик. Не зберіг межі цієї команди. Старенко, Роман Старенко.
Славянко. Найкраще, напевно, свої руки він провів у складі Митника вибув Советського. Вольно на цей руки. Швидкості. Але
ось міг бути четвертий м'яч. Лесик, Лесик змушують назад відіграти, Дрожжа, Павлов. Виходить пас на Сергія, Гамаля, Гамаль. Тут вже двоє, він намагався обіграти один з двох суперників. Лесик, Лесик, уху-ху, як гарно зіграно. Але міг, можливо, Сергій Гамаль і сам на себе взяти гру в цьому епізоді. Ще один удар, небезпечний поворот, так буквально рядом. Чекаємо, напевно, виходу знову на майданчик Регіни Івенеску. Першої дівчини-учасниці фінального поєдинку Кубку Чернівців. Перша дівчина, яка забила в чемпіонаті Чернівців. Ой, ху-ху! Ще один гол ворота. Який він ворота? 4-0. 4-0. Подарунок. Подарунок. Від... Загалом дуже найнадійного голкіпера і захисту. Який він ворота? І знову от при попереднього м'яча третього сантиметра від стійки лівий пролетів м'яч. І зараз знову дуже близький був до взяття воріт. Ну що зараз повіло трішечки. Аль, Павлов. Аль. Ах, на підході спіймав, він повіло. Слава повіла. Асоціюється більше з Dream Team, напевно, все-таки Руслан. І ось він. П'ятий м'яч. 5-0. Бачили, ще один брат, здається, в цій команді. Хто там виходить? Регіна, правильно. Навіляється, правильно. Випустив дівчину. Хай пограє. Ну і дайте Регіні пробу. Павло, Павло. Кутовий буде. Кутовий буде. Біля воріт. Самопомочі. Що там? Ах, не порозуміло себе. Припадане. Гіни, півниця. Відкрите. Чекає передачі. Уже. Дуже близько, дуже близька була Регіна до того, щоб відзначити це. Ще... Ох, не спіймала Регіна. Не спіймала м'яча. Хочеться побачити гол Регіни. Вона вже забивала в чемпіонаті Чернівців. Готовий ось тут шанс для Регіни. Відверіть. Гола Дрожжа. Віло тут отримає по нозі. Лесик, Лесик. Добре відзначався гарною технікою. Лесик.
класно, класно зіграно, класно. І Кулило завдав такий удар, але не сильно лівою ногою. Ну, подивимося знову за Регіною. Забити ще не пас. Не дають пас Регіною Донецько. Жадніше. Дісталося і першому таймі, тримається за ліпить. Там Нестеренко Роман зіткнулося і заробила фол до своєї команди Регіна, але дісталося трішки. Демонструє техніку Микола Весик. Перехоплення ще одне. Ковіло, ну можна пробивати. Пробиває Ковіло. Рикошет і з боку так. Ах, який шанс зараз був. Який шанс був зараз у Нестеренка. Дрожа зіграв. Дрожа проблеми з рукою. Таран залишається у дві. Ось була можливість помститися Нестеренкові. О, Рома! Нестеренко 1-5. Рома Нестеренко один гол відіграє для Буковини Репо. Так, для суперників, коли на майданчику Регіна, як грати проти дівчини. Пожадніче зараз, знову, брат, як кажуть, один з братів. Перехоплення! Ну, давайте ще один гол! Отримав трішки по назірі. Якраз от і помстилася Регіна за епізод в першому таймі. Роман Нестеренко запитує, чому не свистів. Сам плакав. Нестеренко! Кувіло пробував. 1-5. Я буквально рятував, але самопоміч дає трошки пограти ветеранам. Лесик! Кувіло ще там забігав у ворота з м'ячем, але не забіг. Готовий зал сьогодні. А пробити. Точний пас був до Весика. Дивимося, де там у нас красуня. Дев'ятим номером. Так, м'яч. Самопоміч має кидати. Вводити м'яч в гру, не кидати, а вводити. Куляк там просив, Гордей допросився. Ну і що? А от там. Нестеренко. Обіймав, дивися. Ах, Регіна то не дає.
дає спокою на студенти. Запросингувала Романа Нестеренка, Регіна. І ось... П'ять один з таким рахунком. Самопоміч одарала буквально рядом.